на творчість, вільні роботи, вільні думки та вільні враження. У арт-галереї «Ужгород» відкрилася традиційна щорічна Великодня виставка. Ми завжди готуємо кожен рік, незалежно від того, коли свята ходять, але ми святкуємо цей день з такою виставкою чистою, я би сказав, так як це називається, чистий тиждень, да? Сьогодні чистий четвер, і кожним із художників стараюся підійти до цього свята з якимись своїми помислами, такими, можливо, якимись думками, можливо, з якимись відкриттями. Долучилися до експозиції майже три десятка митців Закарпатського осередку Національної спілки художників України. Цікава виставка, є роботи досить гарні, позитивні. Вони такі мають бути в цю пору. Має бути якась надія на позитив, має бути якісь світлі події. І так само я представив теж свою роботу, таку цвітіння магнолії, стара Ужгородська вуличка, де виглядує магнолія, яка цвіте, тобто теж така якась певна надія, цей світ, весна, щось нове буде, пробудження, так, і ми всі надіємося на це світле свято. Не тільки картини, а й дерев'яні скульптури, роботи з кераміки представлені на виставці. Образ дитини, яка щойно вискочила з будинку, що вибухнув. Одна з яскравих робіт експозиції у авторстві мисткині Ольги Скакандій. Були сумніви, чи давати цю роботу на цю виставку. Виставка якби весняна, така радісна би повинна бути. Але в наш час нема такого, що тут радісна, а там ні. Тому що зараз до великодних свят всі готуються. І там, де йдуть, де бомблять, там теж готували бись до свят, але в них немає такої можливості. Світле свято Пасхи – ще один привід для благодійності. П'ятьом закарпатцям, членам спілки художників, представників старшого покоління виділили матеріальну допомогу.